Владлена Русова, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського національного університету імені Петра Могили, заступник голови Миколаївського міжрайонного осередку «Просвіта» імені Миколи Аркаса. У вільний час влаштовує позанавчальні заходи для студентів та школярів, а також полюбляє читати книжки, театр, кіно і, звісно ж, не забуває про свою сім'ю. Отже, Владлена Миколаївна, ми знаємо, що ви були активною учасницею подій саме Миколаївського майдану, так? Ну, я б не сказала, що прямо активною, але… Але я... не залишалась осторонь, не були байдужою. Абсолютно, так. Ми ходили і іноді з родиною, з мамою часто я ходила. І зустрічала там подекуди студентів своїх, тому що це було не так легко, це було трішки страшнувато, скажімо, не так, як в Києві, але все ж таки Миколаїв, те російське мовне місто, яке переважно було регіональним, як його називали, так, то іноді мені прямо там свекруха, наприклад, казала, дивись, можуть там щось зробити, або якісь можуть бути неприємності. Ну, ми знаємо, були випадки в Миколаєві, і не один, наскільки я знаю. Так, так, були. І якщо я так пригадую, пам'ятаєте, намети, які стояли біля обласної адміністрації, і от потім яких вночі прибирали, м'яко кажучи, то там були якісь сутички, безперечно. От. І думки про те, що щоранку починалося з того, що ти заходиш до Фейсбуку і дивишся, що відбувається на Майдані там у Києві. І часто виникало бажання дійсно теж взяти участь саме в Київському. В Київському, тобто поїхати до Києва. І, але чомусь не поїхали. Ну так, у мене там були знайомі, були друзі, колишні студенти, знову ж таки. Але так, я не поїхала. По-перше, на той час мої діти ще були достатньо маленькими, і залишати їх було теж дещо лячно. Але виникали такі думки про те, що а це заради власне дітей і робиться. От, і тому часто просто використовували можливість щось передати, тобто одяг, от теплий одяг ми передавали, або збирали пожертви якісь. На наш Майдан, я пам'ятаю, коли нас рідко ночували саме на Майдані, переважно це були вечірні збори. От, після роботи, тобто ніхто роботу не прогулював. От, і, тобто у свій вільний час. У свій вільний час однозначно. І на ніч люди все ж таки розходились. Але був декілька, здається, таких моментів, коли казали і закликали про те, що давайте залишимося тут. А це була необхідність така в Миколаєві? Чи це просто як солідарність до Київського майдану? Здається, це була солідарність з Київським. І знову ж таки, як оце, зачистки якісь, говорили, могли відбуватися. І тоді було холодно, дійсно холодно. От, і тоді це чогось мені так запам'ятався цей момент. Я просто, скільки в мене хліба вдома було, насмажила грінок і побігла на так, чаю і побігла. Знову ж таки, я не могла залишатися, передала нашим більш молодим дівчатам і теж бувшим моїм колегам, тепер вони в Києві, ці двоє дівчаток. І це відчуття дійсно було дещо страху, тому що я сама йшла темними вулицями, і коли холодно, і ви пам'ятаєте, були вже ці організовані тітушки і такі різні речі. От, але от чогось про це не думалось.
Абсолютно. Відійшло на задній план. Так? Абсолютно. А потім вже вдома, так, коли подивився новини або з Києва, або що там у нас дійсно були, теж я пригадую, коли наздоганяли наших майданівців, гнали оці тетушки, і вони, хлопці, бігли з дівчатами, їх врятував тролейбус, наскільки мені потім розказували. От. Це було в Києві чи в Миколаєві? Ні, це було в Миколаєві. Тут це на місці. Був такий випадок, я пам'ятаю. Ну, все закінчилось добре, тобто до бійки таки не дійшло, але сам момент той, як знаєте, травлі, він був. Потім... Ви тоді були десь недалеко? Ні, це потім свідки мені розказували, учасники. От, ще пам'ятаю, а в суботу, в неділю могли в день збиратися, тому що це вихідний день. Ну, а викладача вихідний день, то геть умовна одиниця, тому що, ну, наприклад, в суботу у мене могли бути манівці. Я займаюся в Малій академії. Мала академія наук. І теж саме в лютому йде захист робіт. І от після того, як вже відбулися захисти, от урочистості, ми йшли там з колегою на цей майдан, і навіть я заміняла декого, того ж Тараса Дмитровича, от, який теж був, він зараз президент нашої Малої академії наук в області. От, і ну, ми поверталися на наш майдан, от, і могли це вже робити вдень. От, але от ще теж дуже запам'яталося, це холод. Дійсно, холод. І для мене велике таке захоплення викликає та відвага, і те, що робили у Києві, адже там було ще холодніше. І вони стояли там не там 3 години, не 5 годин, а декілька. Так, там декілька годин пішли, погрілись і так далі. От, у мене є однокласниця Олена Нізалова, подружжя Нізалових, які живуть вже давно в Англії. Вона викладає в університеті. І на той момент вони вже були в Англії. Так от, вони були одні з тих, хто брали участь в вільному університеті під відкритим небом на Майдані. Тобто це теж була, це ж інфраструктура страшенна. Налагоджена була. Так, абсолютно. І був розклад, лекції. Медики, підвоз води. Ну, щоб все було організаційно. Так, так. І от вона, знову ж таки, свій кош, все, вона зібралася, приїхала з Англії прочитати лекції, взяти участь. Потім вона багато благодійністю займалася. От, тобто, прикладів і знайомих, коли от в Миколаєві там могли розказати, та там щось не те. Але у мене були знайомі, друзі, знову ж таки, мої студенти, колеги, до речі, одна наша викладачка, теж вона не розказувала на той момент, ми тільки потім узнали, що вона там була. От, ну, не через те, що вона чогось боялась, я так розумію. Тому що всередині це складно просто. Так, і плюс мені видається, вона не гадала, що це якась така штука, якою треба хвалитися, бігати і розказувати. Я теж на той момент, в принципі, не особливо про це афішувала. От, рідні, звісно, знали, от, хвилювалися часто, але там щось особливе, я ж кажу, батьки чоловіка попереджали, що ви ж дивіться. Вони за вас просто переживали, ну, оскільки так, ви зазначили, що часто виходили з мамою, інколи з чоловіком, я так розумію. Миколаїв і так не дуже спокійне місто, як, ну, відверто кажучи, так, а потім... тим паче у той період. І коли розказували, пам'ятаєте, що ось там, якщо в машині був прапірець,
да, українські, її могли просто розбити або підпалити, або стрічки були оці символом, да, цього Майдану. Ви ж дивіться, собі на машину не почіпіть, попереджають нас. От, до речі, от ще із стрічкою теж багато людей носили, ви пам'ятаєте, були. На рюкзаках, на сумках, так, постійно на свої. От, і у мене був такий момент, коли, ну, в принципі, люди, коли революція, якщо можна так сказати, закінчилася, багато хто познімали. От, але були і хто й досі носять. А для мене чогось так, от, знаєте, як дала слово, поки війна не закінчиться, я от ці стрічки не познімаю. У мене дві сумки з того періоду досі ще живі, іноді я з ними ходжу, то цей символ зі мною от якось так залишився. Щоб згадка була, заради чого це все так, було так. І продовжується. Володимир Миколаївна, наостанок хотілося б спитати, ось ми знаємо, що досить часто кажуть, що у українців моя хата з краю. Ми бачимо, що українці дуже добре гуртуються навколо якоїсь глобальної великої проблеми. Наскільки необхідний був Майдан саме в Миколаєві, на вашу думку? Маю на увазі, це більше для того, щоб показати солідарність з київським Майданом? Чи все ж таки потрібно було показати на місці, що ось ми є, і це наші погляди? Так. Ну, дивіться, по-перше, стосовно оцього присказки, приказки, моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Насправді так звучало. А багато хто не знає. А потім прибрали продовження, і от такий стереотип вибудовується абсолютного байдужого українця, да, як вони ще часто називали, хо-хоу. От, для Миколаєва це архів важливо, як на мене, тому що ми ось на кордоні нашої країни і поруч, і це російськомовне місто, ми, Херсон, Одеса. От, і це було штучно все створено, насправді, в якихось там 70-х, якщо я не помиляюсь, роках, в Миколаєві 20-го століття до цього часу ще були абсолютно всі вивіски, все це було українське місто. І потім в один рік просто познімали, все перевернули. Ну так, це можна подивитися навіть за старими світлинами. От, розумієте, то в нас українська ментальність десь є. Її знищували, її відштовхували. Але коріння має, тож час від часу проростає. Так. І тому, власне, це абсолютно не дивно, що у нас є. Ви згадайте, перша книжка українською мовою вийшла в Миколаєві в 19 столітті. І про це теж чомусь навіть в тих же школах не розказують. Микола Коваль видав книжку, Микола Венгер називається Микола Коваль. От, тобто Микола Аркас це такий українець був, що чого тільки не зробив для українізації, для популяризації нашої традиції, нашої історії, да, Україна Русі, його історія України Росії. От Катерина, от, і це все Миколаїв. Ви розумієте, Тобілевичі... Це чомусь дуже часто про це забуваються і замовчуються, можливо, навіть спеціально. Я ж кажу, це штучно, це було зроблено штучно, аби створити... У нас лише кораблі будували, у нас лише були завезені люди. Ні, тут були і місцеві люди. Так само, як в Одесі, до речі. Хаджибей йому набагато більше років, аніж Одесі. От, тому те, що ми показали, що ми не Росія, не мала Росія, не нова Росія, що там ще було вигадано, це, я вважаю, що символічно. Дійсно, тут я з вами погоджуюсь, тому що Майдан у Миколаєві – це дійсно явище було для того, щоб показати, що ми не будемо однією з тих квазі-республік. Ми частина України, ми українці, і ось у нас теж є Майдан. Можливо, насправді в
функції як такової, тобто такої необхідності, як в Києві, дійсно не було, що ну, був один прецедент захисту нашої. Але щось все ж таки змінилося, щось перемкнулося. І ми дякуємо вам за те, що ви не були осторонь, не були байдужою. Дякую.